Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, я Вікторія Сотник і ми в ефірі. Сьогодні будемо говорити про те, як виживає бізнес на карантині. Ні для кого не секрет, що дуже важко підприємцям дався цей карантин, коли усе було закрито і постійно відкладався запуск бізнесу. Але коли вже запустились, почали працювати, у багатьох підприємців виникли нові проблеми, які виявилися більшими, ніж карантин. Про це ми сьогодні поговоримо із нашою гостею. Це Ярослава Павлюковець, підприємець. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, Ярослава, ні для кого не секрет, всі стежать за вами в Instagram і Facebook, стежимо за вашою історією. Ви керуєте, ну, можна сказати, вже культовим рестораном, так, в Олеському замку. І для всіх стало здивуванням великим, що ви вирішили піти і лишити фактично справу свого життя. Що ж сталося? Розкажіть. Що сталося? Як ви знаєте, замки передали 16 червня в управління галереї мистецтв, і 11 липня, тобто через місяць, я нарешті змогла відкритися з карантину. Вся така натхненна, що я нарешті зможу хоч трошки попрацювати, хоча насправді був, ну, таке, як кожного ресторатора, а ще особливо мене зрозуміють ті, в кого дуже сезонно виражений бізнес. Тобто ми працюємо, заробляємо гроші з середини квітня до 1 жовтня. І з 1 жовтня в нас мертвий сезон. Тобто, ну, буває... І плюс ви дуже залежні, власне, від туристів. Звичайно. Тому що це туристичний об'єкт. Тобто, це наступне, що 95% моїх гостей – це організовані групи туристів. Відповідно, вийшовши з карантину, я розумію, туристичних груп організованих немає. І я, по суті, з зими, з мінусового сезону маю буквально 1,5-2 місяці, ну, за які я не зароблю цих грошей знову на, щоб ресторан протягнути до наступних, ну, грубо кажучи, до квітня. Але я була якась така спокійна, що, ну, все ж можна домовитися завжди, скрізь, зараз всі, держава підтримує підприємців, гранти шукають, оренду збавляють, ну, тобто все таке… Ідуть на зустріч. Ідуть на зустріч, звичайно, бо, ну, хоч у нас підприємство невелике, це 12 чоловік, але це 12 людей мають роботу, ну, і я так само. І яким же ж було моє… Ну, це не здивування, не розчарування, це шоковий був стан, коли я, їдучи 11 липня на роботу, дізнаюсь, що мені змінили умови роботи на замку. Тобто, якщо раніше я працювала з 11 до 6, і всі мої люди заходили безкоштовно на територію, то виявляється, Тарас Степанович Возняк видав наказ, за яким є один квиток за 90 гривень, який є одним як для експозиції, так і для прогулянки території, так і для відвідувачів мого ресторану. Тобто ви розумієте, що це 18 років моєї праці. Ви якимось чином могли контролювати цей процес раніше, коли, якщо туристи… Ну, не контролювати. Ну, забезпечити, щоб турист, який зайшов в ресторан, він не йшов потім в зал. Звичайно, бо є квиток. Тобто, раніше ж це якось функціонувало. Ну, так. Ми кожної весни я приходила до Тараса Степановича, я кажу: Тарас Степанович, ну, ви минулий рік забули за ресторан, ну, зробіть, будь ласка, так як є загальна тенденція по світу, як є в італійському дворику, є два квиточка чи три квиточка, є квиточок, де ти заходиш тільки на територію, ну, я розумію, що це заповідник, я розумію, що вони працюють і вкладають багато коштів там в прибирання території, але є квиточок за вхід на територію і є квиточок за вхід всередину в музей. Він відсміювався: ой, я забув, що там є ресторан другий рік, ой, ну, то ми вирішимо це в ручному режимі. І я тепер розумію, чому він вирішував це в ручному режимі. Тому що коли немає прописано, я не можу нічого доказати юридично. По закону, так. Так. І він свідомо не видавав ці розпорядження, хоча я просила і просила. Ну, тобто це кожного року було. Він каже: ні, ми домовимося, так, минулого року все пускали, все нормально, разів 3-4 за рік
щось зірки ставали не так, і мені раптом не дозволяли людям заходити. Потім я мусила дзвонити, просити, кланятись, знов просити. Ну, цього разу стався якийсь конфлікт? Чому не вдалося домовитись? Ну, тим більше, що така ситуація, карантин, і дійсно всі потерпають. І сам замок, так само туристів ж немає. Якби ж стався конфлікт, я теж би була до цього готова. Але насправді, коли ми мали зустріч в червні і підписували передачу, акти передачі від управління архітектури до управління до галереї мистецтв, ми цілу годину Тарас Степанович поїв мене кавою і дуже питався, як мої справи тепер, бо він теж розуміє, що 4 місяці ресторан стоїть. І чи я маю за що жити, чи я маю за що годувати дітей. Я відкрилася, ну, тому що я дуже вірю людям, це правда. І я все прямо сказала, в мене немає ресурсу пережити, якщо буде друга хвиля карантину і закриється, і не відмінусують оренду, я не зможу пережити до квітня. Це раз. Тобто, взагалі ситуація є критична. Бо навіть якщо я виходжу з карантину і я маю ці умови, які маю, я не, ну, всі шанси, що я не виживу. Він каже: ні, в нас все буде добре. Ти, ну, це саме прекрасне місце по Золотій Підкові, найбільше людей. В нас все буде нормально. І я була впевнена, що коли чоловік, що коли директор величезної структури говорить, що ми про все домовимося, то це означає дійсно домовився. Хоча я теж питала, якщо я розумію, що в нас конфлікти були від першого дня, коли він прийшов на посаду, і я кажу, ну, я ж не можу нав'язувати себе, я не можу заставити вас себе любити і співпрацювати зі мною. Зараз такий непевний час. Якщо ви маєте якогось партнера, відкупіть в мене за, ну, за певну суму, таку, щоб я пішла і в іншому місці це собі зробила. Зробіть це по-чесному, зробіть тобто, фактично виходить так, що вас поставили в такі умови, в яких ви вести бізнес не можете. І є розуміння, що ці звичайно умови, власне... Так, оце мене в цій ситуації насправді добило, тому що він все знав. Він тоді промовчав на цій зустрічі. А ви пропонували, власне, цю ідею? Звичайно. Відкупити бізнес? От так, як я з вами говорю, так я і йому сказала. Ну, є дуже багато рестораторів, які все-таки ще мають фінансові якісь там подушки чи щось. Ви розумієте, зараз немає літнього майданчика, ти не маєш про що говорити. 12 гектарів Олеського замку, я не вірю, що їх не будуть розбудовувати, освоювати. Ну, тобто, це сам Бог велів зробити там локації цікаві, ну, з якимись туристичними подіями, з якимись концертами. Ну, тобто, розвивати так, як це в всьому світі. Давайте ми зараз пояснимо, які це умови, які дійсно ставлять хрест на вашій справі. По-перше, це режим роботи. Режим роботи з 11 до 3:30. І мало того, що режим роботи, ви теж розумієте, що в ці години неможливо заробити стільки грошей, то ще кожна людина, яка до мене йде в ресторан, яка не, ну, там, була в замку декілька разів, просто не хоче йти в замок, ця людина має заплатити 90 гривень вхідний квиток. Ну і плюс по чеку в ресторан. Ну і, наприклад, 30 гривень кава, але 90 гривень має заплатити. А чому до 3:30 працює тепер замок? Каса працює. А в чому проблема? Що змінилося? Ну, замок же теж заробляє на тому, що приходять туристи, і туристи, ну, не тільки до 3:30 гуляють. Та, і... Ви знаєте, з першого дня, коли Возняк на посаді, ми збиралися з гідами, і гіди неодноразово з ним зустрічалися, і чому зараз гіди встали всі на мою сторону, я була, ну, чесно, дуже здивована, але дякую, ну, безмежно, тому що всі в один голос говорять, людина 4 роки обіцяє змінити графік роботи Золотої Підкови, якщо це є магніт, туристичний магніт, ну, це через який в нас будуть їхати люди, і вони їдуть тільки цих півроку, невже
неможливо знайти варіантів, щоб каса працювала хоча б до 6-ї, територія до 8-ї. Зробіть різні квиточки. Люди їдуть з різних місць. Ми вже і наводили статистику, і Тернопільську область, і в Луцьку замок, ну, Кам'янець-Подільський, який працює, будь ласка. Зачекайте, ну, управління ж туризму в нас є. Боже, якби не управління туризму, то я би, напевно, зневірилася повністю, бо насправді від обласної адміністрації, від управління туризму є величезні плани працювати, робити. Ну, тобто вони хочуть, обласна адміністрація, насправді, це видно на всіх зустрічах. Чи ви разом зустрічалися з директором? Так, ми разом зустрічалися, але в чому в нас тут нюанс? І чому Тарас Степанович, ну, веде себе так дуже незалежно, бо в нього пряме підпорядкування в Київміністерство. І писали вже листи в Київміністерство. Чи є відповідь? Нема. Вже писали сільська громада Олеська зібралася, бо вони теж. Сфотографуватися на замку 1500 гривень, пройти на замок 90 гривень. Люди просто встали і сказали, що будуть перекривати дорогу, тому що якщо вони не можуть зайти на свою, ну, якби вони все життя там прожили, навколишні села, це, ну, їхній замок, розумієте, вони вважають це нормально, бо вони там виросли, і це їхня земля, і їм теж все обмежили, тому дали листа і знов на міністерство, і на галерею, і майже десь дійти до нашого губернатора. Ну, до вас, от які претензії? Чому не йдете на компроміс? Які вимоги до вас, окрім того, що має бути оцей вхід 90 гривень? Які... Вимоги до мене? Так. Ну, чому от діалогу не відбувається, а от все в такому форматі? Є одна в нього відповідь. Не подобається? Іди, відкривай собі щось в Олеську. Ну, до речі, ви 20 років майже вже керуєте. Так, з 2001 року. Коли ви прийшли, був ще живий Борис Возницький. Як тоді він поставився до того, що ви хочете відкрити ресторан? І що ви все-таки шукали цікаві альтернативні рішення, щоб оживити цю територію? Борис Григорович, він хоч все це збирав і дуже переживав, так, щоб це не було, як це, розкрадіння, щоб це ну, тобто він... Старався це все вберегти, але це він якраз, бо гридниця стояла 6 років пуста, і він на кожній екскурсії говорив, ми шукаємо божевільну людину, тому що маршрутки не ходять, туристичних потоків немає, туалету на замку немає, як і досі нема. Це теж 4 роки Тарас Степанович не може виділити кошти на туалет для відвідувачів. Це відео є? Так, відео я є. Бачила туалет. Вражаюче видовище. І Борис Возницький розумів, що треба. Турист подивився експозицію, погуляв, і він хоче випити кави. Чи хоче з'їсти того борщу якогось. Ну, тобто, йому треба місце для перепочинку. І він, ну, це говорив... В усіх замках є ресторани. Так, ну, це нормально. Нормально. Хоча Тарас Степанович тепер сказав, ні, це не може так бути. Чомусь раптом ресторан, ну, зараз він каже, що це не може. Щоб скільки були... от ви вклали своїх коштів для того, щоб Гридниця була такою, якою от вона зараз є, якою люди її люблять і приїжджають? Ви знаєте, я завжди люблю говорити, що я не бізнесмен, я творець. І якби я задумувалася над тим, по-перше, 5 років це було мінусового сезону, і я вже була в такій критичній ситуації, що мені здавалося все, я опробувала все, і я не можу цей ресторан витягнути. Я зрозуміла, чому Борис Григорович говорив, Ярослава, буде дуже важко, не йди туди, ти жінка, тобі, ти не уявляєш, він дійсно, коли... побачив, що я з однієї сторони горю, з іншої сторони він розумів, як це буде непросто, він мене відмовляв. Я кажу, тільки потім назад дороги не буде, щоб ти свідома була свого вибору. Не було людей чи в чому була проблема? Ну, знаєте, як це так, як Тарас Степанович рахує, приїхав автобус 50 людей, всі пішли до Ярослави, поїли за 200 гривень чи за 250 і лишили їй касу. Насправді, автобуси приїжджали, але вони їли свої канапки, ну, вони пили
свою каву з термосів. Це не був розповсюджений маршрут. Всі знали, що там до того таке, ну якби було таке просте кафе, де було тільки там горілка, слава, канапка і не було туалету. І дуже багато хто по старинці не заїжджав. Я не була готова до такого тобто, що це не то, що малий сезон, що це по 3-4 дні ні одна жива душа не заходить в твій ресторан. Що сталося через 5 років? От ви кажете, 5 через років було важко. Через 5 років я зрозуміла так, або я йду в якісь щось придумаю екстра, виходжу за комфортні свої рамки. І прийшла до Бориса Григоровича, і так йому і кажу: Борис Григорович, у мене є два варіанти. Або я признаю, що я бездар як підприємець і мушу звідти з'їжджати, або якщо ви дасте дозвіл, ми будемо робити там такі середньовічні дійства на 5 годин, бо треба щось закрутити, ну таку дійства. Люди подивилися, але люди хочуть видовищ, це нормально. Ну, якби це нормально поїсти. Ну, це сучасний формат. Так, і я знайшла прекрасних партнерів Княжу Забаву, які теж зараз за мене дуже ступилися, бо ми з ними працюємо вже стільки років, розумієте? Люди бачили мене у всіх моментах роботи. І я перше зробила просто на голому ентузіазмі, до цих пір не розумію, як мені це вдалося, тому що це... Ми поставили величезне шатро на території, таке, щоб там сідало 100 людей. І це була, от замок закривався в півп'ятої, каса закривалася, це ж завжди так було. І ми з 5 до 10, ті, хто лишався, мали 5 годин. Це були або середньовічна учта, тобто це автентична музика, автентичні танці. Це не було, це було все робили історичні. Мої хлопці, з якими ми працювали, дівчата, реконструктори. Це люди, які ведуть екскурсії в інших музеях, які не просто для картинки, це їхня теж справа була життя. І вони цю всю інформацію, ну ви ж розумієте, інформацію можна по-різному подати. І її насправді можна подати дуже цікаво. І тому ми робили і середньовічні розваги, і українські народні свята. І це 3 роки підряд я робила. Ми після цього всі знали, що якщо вам треба культура, розваги і смачно поїсти, це тільки Волеський замок, бо там дають 3 в 1. І потік туристів, звичайно, що збільшився. І про як це замок говорять... виграв від цього? Чи він отримав теж якийсь прибуток, крім того? Ну, збільшилась кількість туристів, звичайно. Ну, тобто однозначно, вони бо ті всі люди, замок. Вони ж мусять іти, ну, не мусять, вони йшли в замок, бо вони вже все собі планували. По-друге, ми потім робили, ви ж теж розумієте, корпоративи бувають якби різні в той момент, і вони мали теж стандартну програму, там з'їжджалися лікарі, наприклад, зі всієї західної країни чи взагалі з України. В них була екскурсія Волеським замком, в них був обід і в них було знайомство з середньовіччям, що це таке, ну, в такій розважальній формі. Звичайно, що я тоді мала величезний успіх, бо це було, ну, це... попит і пропозиція зійшлись. Коли прийшов новий керівник, чи все це продовжувалось? Не буду зараз тут говорити, я лише скажу. Ця людина почала зруйнування. Перший її наказ був знести шатро, знести мій літній майданчик. Я мовчки це проковтнула. А аргументи які були? Чому? Негарно. У нас дуже мало часу лишається, на жаль. Мені хочеться почути від вас, ну, ваші плани, що ви плануєте робити, як відстоюєте свою позицію, чи збираєтесь просто здаватись, чи ви, можливо, в суд подаєте, чи ви ведете перемовини з міністерством, ну, які зараз я веду плани? Перемовини з усіма, хто мене може зараз підтримати. А є велика різниця між, бо мене питаються: Ярослава, так тебе підтримувати, чи ти звідти йдеш? Люди, підтримуйте мене, якщо ви проти отаких варварських методів просто бізнес від одної людини, ну це ж ясно, як білий день, хочуть віддати комусь іншому. Це не, якщо вам це підходить, то тоді не підтримуйте мене. Працювати з Возняком на одній території я не буду, бо ця людина
при першій можливості зробить мені якусь таку красиву, як сказати, він три рази перепитав, чи там гридниця ще не загорілася, не запалилася, не... і ми такі думаємо, так, ще раз перевірили всі наші пожежну безпеку, бо я готова до любих провокацій, насправді. Я звідти йду, але не тихенько. Не так, що я все-таки надіюся, що він поступить по першому варіанту, який я йому запропонувала, і відкупить в мене це, і щоб я пішла спокійно. Якщо він не розглядає цього варіанту, то я піду просто, але шумно. Дякую вам. Ну, я дякую вам, Ярослава, але хочу все-таки, якщо наш ефір подивиться Тарас Возняк, ми дуже раді будемо бачити вас у цій студії і дамо можливість вам висловитись, ну, і пояснити нам, можливо, моменти, які ми тут не охопили, і запрошуємо вас у цю студію. Це була Ярослава Павлюковець, підприємиця. Говорили ми про те, як непросто буває у часи непрості для всіх боротися за свою справу. Щиро переконана і надіюся, що ця історія буде мати щасливе завершення. Цікавтесь, підтримуйте. Це була Вікторія Сотник, п'ятий канал Львів. Не прощаюсь, свіжа тема буквально за декілька хвилин.